Нічого на сьогоднішній день не змінилося. Ніхто з представників влади ні зателефонував і нічого не зробив для того, щоб людям виплатити заробітну плату з березня по серпень місяць включно. Після того страйку ми зустрічалися перед приміщенням служби автомобільних доріг у Волинській області Посполітаком, розмову вели. Він обіцяв, і як надалі обіцяє, що щось розблокують рахунки, виплатять заборгованість по заробітній платі, тобто розрахуються з нами по боргах. Але змінити ситуацію – це не так просто. Це треба розрахуватися хоч частково з тим підрядчиком, який заблокував рахунки в службі автомобільних доріг у Волинській області. Це Броварське, ШРБУ, 50. Якщо йому хоч дадуть, я з ним персонально розмовляв, з Гавриленком Віктором Федоровичем, із 90 мільйонів боргує йому Україна, якщо дадуть хоч 10 мільйонів, він рахунки розблокує. Для волинських доріг, що по волинських дорогах будуть їздити на колінах, а не на автомобілях. І їздити на санях, зимою особливо. От про що. І ями будуть виростати, тому що сьогодні ямкового ремонту ніхто не проводить. Автодор паралізований. У 2011 році при підготовці до Євро-2012 згідно доведених виробничих фінансових планів на підставі постанови Кабміна, я наголошую, на підставі постанови Кабміна, службою автомобільних доріг була заключена угода з акціонерним товариством «Броварське ШБУ-50» на виконання робіт по реконструкції автомобільної дороги Київ-Ковалів-Годин. У 2011 році було виконано понад 60 мільйонів. Біля 30 мільйонів оплатилось, а 30,8 мільйона з 11-го року по сьогоднішній день ми маємо борг такий. На сьогоднішній день у нас така ситуація, що ми маємо біля 18 мільйонів на рахунках, але рахунки заблоковані, ми їх не можемо відправити підрядним організаціям за виконані роботи, в тому числі і облавтодору. Ми вже не спроможні, скажімо, служба автомобільних доріг, що зробити. Кажу, суди всі відбулись, ми скільки могли тримали ситуацію. Ми сьогодні можемо сподіватися тільки на те, що все-таки кошти тих 30 мільйонів в державі знайдуться, і вони будуть спрямовані на розрахунки з боргами.